В ефірі головні факти п'ятниці, у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В Україні черговий антирекорд по ковід. За минулу добу додалося 11 787 хворих. Померло 172 людини. Одужали 6155. Тим часом ще три міста відмовилися від карантину вихідного дня. Про це заявили у Краматорську, Тернополі і Житомирі. Натомість прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьогодні заявив, що у мерів міст немає повноважень самостійно дозволяти чи забороняти рішення уряду, зокрема, скасовувати карантин вихідного дня. За дотриманням обмежень стежитиме поліція. А очільник МОЗ Максим Степанов сьогодні зазначив, що зима в Україні буде тяжкою. І нині головне завдання – мінімізувати кількість смертей. Останні новини далі в репортажі. Щодня нові антирекорди. Напередодні коронавірус виявили майже в 12 тисяч українців. Найбільше випадків у столиці – майже 1100. Це теж рекордна кількість з початку пандемії. 11 киян померли. Загалом ковід уже забрав життя понад 9 тисяч українців. Сумна статистика невпинно зростає. Якщо не дотримуватись обмежень, ситуація буде жахлива, застерігають у МОЗ. Ми вже за місяць можемо отримати 100% заповнення наших ліжок. Що буде далі? Якщо ми отримаємо 100% заповнення наших ліжок. А просто в лікарнях не буде куди приймати хворих. Майже вдвічі зросла кількість хворих на Дніпропетровщині. За вчора рекордні 740 випадків. Половина з них у самому Дніпрі. У лікарнях облаштовують додаткові відділення, а також лабораторні центри. Нинішніх потужностей не вистачає. Люди чекають результатів тестів по кілька днів. Катастрофічно бракує медиків і кисневого забезпечення. Кисню не вистачає. І ми робимо все можливе і неможливе, щоб люди, які потребують кисневої підтримки, щоб вона у них була. На жаль, багато людей, у яких і 60, і 70, і 80% ураження легень. З такими пацієнтами вкрай тяжко. На Львівщині найвища смертність від ковід в Україні. Від весни вже понад 1000 жертв. Це на сотню більше, ніж у столиці. 12 людей померли напередодні. Ще майже 500 інфікувалися. Щодня в області до лікарень потрапляють понад 200 недужих. Якщо вільних місць не залишиться, місто готується розгортати тимчасові мобільні шпиталі. Ми оглядали один спорткомплекс університету Франка. Також ми виїжджали на місце, дивилися приміщення арени Львів, які також можна залучити до використання, надання допомоги. Фахівці вкотре наголошують, вірус мутує і стає дедалі підступніший. Тому при найменших симптомах закликають залишатися вдома і консультуватися з сімейним лікарем. Дуже багато людей навколо нас є інфікованими. Частина з них ще про це не знають, оскільки вірус виділяється ще за 2 доби до появи перших клінічних симптомів. Знову лютує коронавірус на Рівненщині. За вчора понад 500 нових випадків. 8 людей померло. У лікарнях 800 пацієнтів, майже 300 у важкому стані. Тут посилено розширюють кисневу мережу. На це від держави отримали понад 9 мільйонів гривень. Аби збільшити місця для інфікованих, у медзакладах і далі перепрофільовують різні відділення, а ще створюють резерв медперсоналу. Рекордна кількість хворих і на Черкащині – 350 випадків за добу. Майже 700 заражень учора додалося на Харківщині. Водночас тут рекордні одужання. Напередодні ковід подолали майже 1150 мешканців. Ще понад 700 вилікувалися на Донеччині. Мирослава Прокопюк, Христина Ванельовскайте, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Президент Володимир Зеленський лікується від ковіду у Феофанії у таких же умовах, як і інші пацієнти. Про стан здоров'я глави держави розповів головний лікар лікарні Ігор Семенів. Каже, палата Володимира Зеленського нічим не відрізняється від інших, але йому справді облаштували кабінет, аби він міг працювати дистанційно. Тим більше стан здоров'я дозволяє. Президент почувається добре, немає підвищеної температури, але є інші симптоми, які передбачають лікування у стаціонарі. Лікарі прогнозують швидке одужання, повторний ПЛР-тест президент має здати на початку наступного тижня. Розповіли в клініці і про вартість лікування Зеленського. Сума стандартна, а вся інформація про захмарні тарифи – це фейк. Люба людина, яка попала до нас на лікування з даним захворюванням, вкладається, виділяється сума 7800 для того, щоб 7800 гривень. Так, сума може незначно варіювати кожен день, тому що не кожен день потрібно робити певні обстеження. Україна може отримати вакцину від ковід вже в другому кварталі 2021 року. Такі прогнози озвучили Всесвітній організації охорони здоров'я. Кожній країні нададуть кількість доз, яка дорівнює 20% кількості населення. У першу чергу вакцинують людей з групи ризику.
Тим часом у світі за минулу добу новий антирекорд – 643 тисячі випадків за добу. Загалом інфікованих 53 мільйони 345 тисяч, померло 1 мільйон 303 тисячі людей, одужало 37 мільйонів 350 тисяч. Найбільше нових випадків у США – 161 тисяча за добу. Власний рекорд зафіксувала і Росія – майже 22 тисячі нових інфікованих. Тим часом у Москві планують святкування Нового року, корпоративи не забороняють. А от європейці закликали громадян поки не планувати подорожі на Різдво, адже пересування можуть обмежити. У Франції поки карантин не скасовують, хоча кількість інфікувань знизилася щодо жовтня на 15%. Водночас кожна четверта смерть пов'язана з ковід. Повторює стратегію Парижа і Берлін. Там рівень захворюваності падає, але канцлер Німеччини Ангела Меркель поки не послаблює обмеження. Не впорався з керуванням. Така попередня причина трагічної ДТП, яка трапилася сьогодні зранку на столичній кільцевій дорозі. Автомобіль однієї зі служб таксі, перетнувши кілька смуг, вилетів на зупинку громадського транспорту прямо у людей. Дві жінки загинули, ще двоє людей у лікарні. Попередньо встановлено, що 23-річний водій був тверезий, але він ще має пройти експертизу на вмісту крові наркотичних речовин. За інформацією заступника міністра внутрішніх справ Геращенка, таксист заснув за кермом. Тим часом журналісти в соцмережі чоловіка виявили відео, на якому він хизується швидкою їздою. Збираються всі речові докази, збираються, встановлюється механізм скоєння цього дорожньо-транспортного пригоду, встановлюються свідки, зібрано всі камери. На Донбасі окупанти продовжують примусово видавати мешканцям захоплених територій російські паспорти. Для тих, хто бажає залишити посвідчення громадянина України, планують запроваджувати додаткові обмеження та надати статус іноземця, що передбачає заборону голосувати на виборах та укладати цивільно-правові угоди. Крім того, на окупованих територіях почали вербувати людей у так звані миротворчі підрозділи, які відправлять у Нагірний Карабах. Сьогодні ж на передовій штаб ООС зафіксував 4 ворожі провокації. Біля Кам'янки противник гатив з міномета, в районі Водяного – з гранатомета, а біля Мар'їнки працював ворожий снайпер. Наші вояки були змушені дати адекватну відповідь. Про будні на передовій – у репортажі Тетяни Наконечної. Ребята, водичку приймаємо. Я взагалі... Не мог повірити, що ви приїхали. Це на камеру говорити, чи як? Нагодувати, одягнути підлеглих і створити їм який-не-який затишок. Наскільки це можливо тут, у глиняних окопах і фронтових бліндажах. Це перший його обов'язок – старшини Савелія. Він бачить впереді з собою себе опасність, а душу гріє заботливість. Савелія, побратими на ім'я рідко кличуть, дали позивний. До дужої статури не надто пасує, але цілком відповідає його ставленню до підлеглих. Позивною у мене мамка, як і машина. У мене було багато позивних, але в 17-му році сказали мені, який ти монгол, ти мамка, ти то хліб привезеш, то воду привезеш. Морський піхотинець із курортного Чорноморська на Одещині. До війни, здавалося, життя вдалося. Кохана дружина, двоє синів, хороша зарплата в місцевому порту, море під боком. Але якщо рідній області вдалося зупинити руський мір, то на Донбасі його довелося відбивати зі зброєю. Я в першу чергу мог знаходитися в порту, отримати як портові хорошу зарплату. Але ви знаєте, якщо ми будемо всі сидіти вдома, даже при хороших зарплатах и уюту, то самое страшное, кто будет останавливать это. Це, тобто загарбницьке ярмо, тут під боком. То з кулеметів про себе нагадають, то автоматну чергу випустять. Не те, щоб із влучністю в окупантів було все гаразд, але обережність не завадить. Літає по посадках, по брустверах приходить, незалежно від того, перемир'я зараз чи ні. Я вважаю, що це йде війна, відкрита війна. Війну на паузу окупанти ставлять у день зарплати. Рядовий найманець отримує 1015 рублів на місяць. Це близько 5000 гривень. І там вже веселяться, як можуть. П'ють, наркоманять, друг по другу стріляють. Вони ж не як ми тут ради однієї цілі, а вони просто там ради грошей.
Прогнати це недорозуміння із нашої землі швидко і легко не вдасться, усвідомлює старшина Савелій. Це буде не бій, а радше тривала і виснажлива битва. І не лише тут, на передовій, а й там, у далекому і мирному тилу. Ми дуже багато побачили наших помилок, але тепер ми знаємо, як їх виправляти. Ми тепер знаємо, як нам треба починати ковати железо. И если мы все это возьмем, все возьмемся за это дело, мы сделаем нашу страну Украину очень сильной державой. Тетяна Наконечна, Євген Тур та Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Отже, сьогодні о півночі в Україні починається карантин вихідного дня. У МОЗ сподіваються у такий спосіб знизити динаміку ковід і не зазнати економічних втрат, як це було навесні. За підрахунками економістів, тоді Україна втратила 12 мільярдів доларів. Це 8% ВВП. Проте експерти налаштовані скептично. В ефективність нинішніх обмежень не надто вірять. Кажуть, що українці просто перенесуть розваги на четвер та п'ятницю. Прогнози в репортажі Ольги Читайло. Така нині епідемічна карта Європи. Рівень захворюваності на коронавірус зростає. Країни одна за одною посилюють карантин. Чехія, Польща, Італія, Греція. Повний локдаун для України – це надто дорого, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Карантин вихідного дня – це компромісний варіант. Чи допоможе він, як того хочуть в уряді, водночас знизити рівень захворюваності та врятувати економіку, поки невідомо, але запроваджують обмеження уже від завтра. В європейських країнах таких практик не застосовується. Карантин вихідного дня практикували Казахстан, Росія, Ізраїль. І то в період, коли хворих ставало менше. Запровадити його в розпал епідемії – це дійсно унікальний шлях. Куди він заведе, поки невідомо. Карантин вихідного дня виглядає менш жорстким, ніж було зонування. Чому так? Тому що зараз фактично всю країну помістили в одну зону, але вона еквівалентна не червоній зоні з попереднього локдауна, а помаранчевій зоні. Міністр охорони здоров'я пояснював, якщо закрити заклади розваг чи непродуктові магазини на вихідні, то люди між собою контактуватимуть менше. Та найактивніші українці, виявляється, геть не в суботу чи неділю. Якщо подивитися на кількість платежів, які здійснюються, зокрема, через банківські термінали в магазинах, але так само в кафе, в ресторанах, то найбільша кількість в п'ятницю. Тож цілком можливо, українці просто перенесуть свої справи на п'ятницю чи четвер. І в ці дні в магазинах чи кав'ярнях буде в рази більш людно, що аж ніяк не покращить епідситуації. Таким був Київ під час першого локдауну. За те, що тоді вдалося стримати епідемію, ми заплатили 12 мільярдів доларів, підрахували в Київській школі економіки. Це 8% ВВП. Другий локдаун стільки не коштуватиме. Хто мав закритися, вже закрився. Та й економіка частково адаптувалася, каже екс-міністр економіки Тимофій Милованов. Якщо повністю до кінця року ввести той карантин, 0,3% ВВП на рік. За його підрахунками, і карантин вихідного дня до кінця року, і жорсткий локдаун на кілька тижнів вартуватимуть країні приблизно однаково. Тому він за жорсткий варіант. Але з умовою – треба допомогти бізнесу. Як от Британія – платить 80% тим, хто вимушено не працює. Місяць такої субсидії, підрахували британці, коштуватиме понад 6 мільярдів фунтів. В Україні таких грошей немає, треба надрукувати, вважає екс-міністр. Я думаю, що це кілька мільярдів гривень. Коли ми говоримо надрукувати гроші, насправді ніякого друку немає. Потрібно не боятися піднімати відсоткові ставки, по яким ми будемо залучати гроші, щоб профінансувати діру в бюджеті. Це, звісно, спричинить інфляцію, але врятує життя, переконаний Милованов. От тільки є ще одна проблема. У нас в деяких бізнесах взагалі ніхто не працює. Ну, офіційно ніхто не працює, то що сплачувати, що компенсувати? Та й механізмів допомоги немає. На думку економіста Гліба Вишлінського, ефективнішим, ніж локдаун, було б масове тестування, як у Словаччині. І в нас лише умовно 1% людей буде сидіти 10 днів вдома, а не будуть закриті всі люди платоспроможного віку. Щоб зменшити навантаження на лікарів, треба, щоб кількість випадків знизилася до 3000 щодня, каже Павло Ковтонюк. Бо інакше нас чекає колапс. І страшно подумати, скількох життів може коштувати зволікання. Часу на роздуми мало, від сили кілька тижнів. Ольга Читайло та Юрій Грядовкін. Факти. ICTV.
Чи доцільно проводити тестування усієї країни, як це зробили у Словаччині? Нині щодо цього в Україні тривають дискусії. У МОЗ кажуть, для нашої держави це дуже дорого, коштуватиме 120 мільярдів гривень. Проте активісти провели свої підрахунки, і в них вийшло значно менше – 5 мільярдів. Проте в уряду є й інші аргументи, чому це нині неможливо. Подробиці далі в репортажі. Словаччина – одна з небагатьох країн, яка наважилася провести масштабне тестування. Громадян обстежували швидкими тестами на антиген у два етапи. За попередніми підрахунками, позитивний результат отримали 1% жителів. Вірус у них протікав безсимптомно. Я не мав вибору робити чи не робити тест, та думаю, це добре і для мене, і для моєї компанії, де я працюю. Адже якщо я здоровий, можу бути спокійним. В Україні про необхідність проведення масового скринінгу населення на ковід говорять ще з весни. Але днями на засіданні уряду міністр Максим Степанов розтлумачив. Словацький досвід ми не зможемо повторити через ціну питання. Словаччині з населенням 5,5 мільйонів людей воно обійшлося у 50 мільйонів євро. А за підрахунками нашого міністерства, протестувати українців коштуватиме орієнтовно 120 мільярдів гривень. До того ж є похибка тестів на антиген. Застосування цих швидких тестів, він в нас в протоколі зараз внесений, в стандарті надання медичної допомоги, не є як діагностичний підтверджуючий метод. Тобто люди, в яких він позитивний, згідно в тому числі інструкцій виробників, якщо тест є позитивний, потребує підтвердження ПЛР. Один тест на антиген словацькому бюджету обійшовся у майже 4 євро. Якщо орієнтуватися на таку ціну, то вартість тестів на 40 мільйонів українців – приблизно 5 мільярдів гривень, а не 120 мільярдів. Це трохи більше 7% від ковідного фонду. У відповіді у міністерстві аргументують, у Словаччині до проведення тестування залучили військових, поліцейських та всіх медичних працівників. А наша медсистема і так ледве тримається. Нині в лікарнях більше як 28 тисяч хворих. На межі працюють лабораторії. З цим погоджуються і медики. Ще питання. Після тестування необхідно буде відстежити та ізолювати всіх контактних з інфікованими. Без цього воно даремне. У ЮНІСЕФ вважають доцільнішим робити скринінги, наприклад, у школах чи великих компаніях. Або ж під час спалаху ковіду в конкретних містах. Так роблять у Литві, Данії та Франції. Ну, практично ми не підтримуємо ідею такого широкомасштабного тестування в тих умовах, в яких знаходиться сьогодні система здравоохранення. Лучше всього сконцентруватися на вистраюванні системи раннього виявлення в тех областях, где мы видим резкий подъем, например, заболеваемости, и вот там можно, конечно, погасить на какое-то время, замедлить распространение. У компанії Максима працюють понад 100 працівників. В офісі було вже декілька хвиль ковіду. Регулярно тестують фахівці, які працюють з клієнтами, контактних, усе за кошт фірми. Від початку пандемії на тести витратили вже понад 100 тисяч гривень. Підприємець каже, ідея проводити тестування в компаніях хороша, але бізнес здебільшого самостійно це не подужає. Це час, коли дійсно бізнес і держава, вони повинні взаємодіяти дійсно. Треба розуміти, що бізнесу зараз важко і повторюся, що тестувати там, наприклад, якось періодично там кожен тиждень, ну це доволі коштовно. Тому я вважаю, що це має вирішувати кожна конкретна компанія за своєю можливістю. Досвід Словаччини повністю не відкидають. Кажуть, у МОЗ закуплять 6 мільйонів швидких тестів на антиген. Їх передадуть сімейним лікарям. Перша партія – 400 тисяч – має надійти вже за декілька тижнів. У планах МОЗ зробити мільйон швидких досліджень на місяць. Наталя Кулик, Анна Боль, Юрій Долгоручко, Факти, ICTV. Україна приєдналась до програми освоєння Марса і Місяця від американської аерокосмічної агенції НАСА. Угоду уклало Державне космічне агентство України. Наша держава стала 9-м учасником серед провідних космічних країн, які мають відповідні високі технології. Всі підписанти взяли на себе зобов'язання проводити дослідження лише в мирних цілях. Це важливо для України, бо ми зможемо реалізувати свої проєкти в партнерстві з провідними космічними агенціями світу. Тим більше,
Раніше Україна вже вступила до асоціації місячного містечка. Це проект створення бази на супутнику Землі, який буде реалізований наступними десятиріччями. Це перший крок до заселення місяця людьми. Нагадаю, розташоване в Дніпрі конструкторське бюро «Південне» розробляє апарат для висадки на місяць у рамках партнерства з НАСА. Він уже пройшов сотні випробувань. Апарат може доправити на поверхню місяця вантаж вагою до 150 кілограмів. Первые наши первоочередные планы – это продолжить работу над созданием лунного посадочного аппарата, то есть довести его до совершенства. И в конечном итоге в кооперации, опять-таки, с нашими международными партнерами осуществить лунную миссию, первую для Украины. Замість того, щоб в розпал коронавірусної економічної кризи захищати робочі місця у своїй країні, українські урядовці дбають про зарплати і пенсії в сусідніх державах. Цього разу планують закупити в Казахстані локомотиви і іншу залізничну продукцію. Хоча все це виробляють українські підприємства, де люди залишаться без роботи. Аби нагадати владі, що так чинити не можна, робітники українських підприємств зчинили мітинг в аеропорту Бориспіль. Вони обурені, чому таке ставлення влади до тих, хто ще має роботу в своїй державі. І чому під час кризи тисячі людей кидають на призволяще, натомість дають роботу і мільярдні замовлення іноземцям. Подробиці – далі в репортажі. Біля ВІП-терміналу аеропорту Бориспіль несподівані гості – представники різних підприємств, що виготовляють продукцію для залізниці з плакатами та обуренням, вийшли на попереджувальну акцію. Вони чекають на повернення з Казахстану міністра інфраструктури Владислава Криклія, щоб запитати, чи справді уряд вирішив пожертвувати їх робочими місцями. Ми станемося, звісно, без роботи, наші заводи закриються. Кому від цього добре, ми не знаємо. Вот мы здесь и высказываем свое мнение. И хотим спросить, почему? Почему они так себя ведут? А це Дніпро. Чотири величезні виробничі комплекси Дніпровського електровозобудівного заводу простоюють уже кілька років. Колись потужне державне підприємство із майже столітньою історією, нині на межі банкрутства. Про добрі часи, коли з конвеєрів щомісяця виходило по електровозу, нагадує хіба що ось цей локомотив. Один зі ста, які тут мали виготовляти для потреб «Укрзалізниці». У 2008 року «Укрзалізниця» розірвала контракт і не продовжувала замовляти виробництво цих електровозів. Це останній, який в нас є як музейний експонат. Це підприємство з повним циклом. Тут, окрім укомплектованих електровозів, можна виготовляти запчастини для потягів і отримувати сервіс. А головне – отримувати якісний український продукт. Та держава в цьому не зацікавлена. Нині завод повністю простоює. За останні три роки штат зменшився утричі. Замість того, аби вдихнути життя у промислового гіганта, український уряд знищує його остаточно, бо планує купувати локомотиви з-за кордону. Це все треба робити в Україні і на наших підприємствах. Це податки, нові робочі місця, це забезпечення населення достойною заробітною платою. Це можливість розвивати Україну як не сировий придаток, а як промислову країну. Та у чиновників якась своя особлива логіка. Напередодні візиту до Казахстану урядової делегації підпорядкована Міністерству інфраструктури держкомпанія у незаконний спосіб видала сертифікат на продукцію казахського підприємства, яке пов'язано із російською компанією санкційного списку. За дивним збігом, ця ж російська компанія – співвласник і в інших казахських підприємствах, які бажають постачати в Україну свою залізничну продукцію. Йдеться про російські «Трансмашхолдинг», який входить до санкційного списку і після окупації частини Донбасу привласнив український «Луганськтепловоз» і вивіз його обладнання до Росії. Військовий експерт Олег Лісний каже, для Кремля звична справа прикриватися начебто чистими компаніями. Але українські урядовці, якщо не думають про власного виробника, мусили б зважати хоча б на загрозу нацбезпеці. У 2016 році до цієї компанії були застосовані санкції, і це не таємна інформація. Якщо і росіяни про це пишуть, що вони не приховують цю компанію, то я думаю, що ми теж повинні моніторити інформаційний простір ворога, і дивно, якщо це не було зроблено. У Федерації роботодавців дії урядовців називають економічним злочином. Там переконані, віддавати вигідні контракти іноземним, а не українським виробникам, неприпустимо. Адже наші підприємства готові щороку виготовляти до 15 тисяч вагонів, а це 90% локалізації в державі.
навіть в більш економічно, скажімо, позитивний період цього не можна робити, а в цей кризовий стан тим більш, коли ми в будь-яких інфраструктурних проєктах віддаємо готові ринки і віддаємо контракти без локалізації і без виробництва в Україні. Це неприпустимо. Ми вважаємо, що в цій ситуації це економічний злочин. У Мінінфраструктури виправдовуються, мовляв, вони вели переговори не про те, бо закупками займається сама залізниця. А на наш запит не відповіли. І це лише зміцнює підозру, що українські урядовці чомусь таки готові віддати мільярди державних гривень іноземним компаніям з сумнівною репутацією. І думки тисяч працівників, що можуть втратити роботу, на жаль, у Кабміні не чують. Владислав Круглов, Христина Венгаліускайте, «Факти», ICTV. Власне, на цьому «Факти» з вами прощаються до завтра. Перший випуск суботнього 12:45, а ми з вами побачимося о 18:45. На все добре, гарного вечора.